Друзі, ще раз кажу вам мої вітання. Ми в ефірі продовжуємо марафон, який ми назвали «Сильні духом». Сьогодні ми всі разом намагаємося допомогти дітям, які потрапили в життєву складну ситуацію. Або ж вже народилися в такому стані, що потребують особливого догляду і мають особливі умови життя. Я на початку цієї розмови хочу назвати лише кілька цифр. 167 тисяч дітей в Україні з інвалідністю. Це 2% від усього дитячого населення нашої країни. І тільки одна дитина із 61 має шанс піти до звичайної школи. Всі інші 60, якщо отримують якусь освіту, то вони навчаються в основному вдома. Чому ми зачепили цю тему саме в цій частині? Тому що ми сьогодні будемо говорити про психологічну адаптацію дітей з особливими потребами. І в мене в студії сьогодні Юлія Гундертало, психолог, практик, арт-терапевт і співробітник Науково-дослідного інституту соціальної та політичної психології. Доброго дня. Доброго дня. Ми говорили з людьми на візках, як вони переживали перший шок, коли вони розуміли, що в них в житті сталася трагедія. Хто в нашій країні допомагає від цього шоку перейти до усвідомленого ставлення до ситуації, до свого життя, до свого тіла, до того, що робити далі? Ну, в нашій країні, як і в усьому світі, найближчу і найбільшу допомогу завжди дають найближче оточення. Батьки. Сім'я, батьки, родина, друзі, знайомі. Це перше коло підтримки для тих людей, які потрапили в будь-яку скруту. І в нашій країні це також ті люди, які першими кидаються на допомогу. І багатьом людям цієї теплоти, цієї підтримки, цієї віри у те, що все буде добре, все вдасться, незважаючи на обставини, людина зможе знайти свій інший шлях в житті, деяка частина справляється. Ті, кому важко, також є. І тут уже люди звертаються за допомогою, залежно від того, як вони мають інформацію щодо спеціалістів, які могли б допомогти в цю хвилину. А інформацію вони мають? Тому що ми живемо з вами в умовах київського життя. Так? Ми доступні до цієї цивілізації. Уявляємо собі українське село, уявляємо собі український районний центр. Там до кого треба звертатися, щоб отримати психологічну допомогу? Чи є там, чи розгалужена ця мережа? Чи ми зараз про це не можемо говорити? Ми можемо говорити про допомогу психологічну в дуже обмеженому контексті. На регіонах це шкільні психологи дуже невеликій кількості, тому що за нормами сьогоднішніми це один психолог на 700 дітей. І ще є психологи в соціальних центрах для людей похилого віку та дітей з особливими потребами. Є соціальні центри. Там також, як правило, є психологи. Туди люди можуть звернутися і там отримати допомогу. Скільки треба часу, щоб від моменту, коли людина усвідомлює, що вона отримала інвалідність, до того часу, поки вона поставила собі за мету стати паралімпійським чемпіоном? У різних людей довго це може працювати бути... треба з такими людьми? Ні. У різних людей може це бути по-різному. Тому що люди втрапляють у скруту в різному стані і з різним життєвим надбанням. Чим більше людина має шлях досягнень, чим більше вона змогла досягнути, чим більше в неї хороший досвід в особистісному, професійному зростанні, чим більше в неї успіхів, тим більше шансів, що вона підніметься і піде далі. Я не дарма про це запитала, тому що я хочу передати зараз слово на наш сусідній майданчик. А там Олена Копян, чемпіон паралімпійських ігор з плавання, лижних гонок і біатлону. І наскільки я читала про Олену, трагічна ситуація сталася з нею, коли їй було всього-навсього 15 років. От я зараз передаю слово майданчику, я думаю, що Олег підхопить цю розмову. І ви розкажете нашим глядачам, власне кажучи, як відбувалася ця адаптація, що відбувалося в житті. Так, добрий день, Україна. У нас продовжується мій дебют в якості ведучого, і ми продовжуємо благодійний марафон. І в мене в гостях сьогодні унікальна гостя, чудова людина, паралімпійська рекордсменка і чарівна жінка Олена. І, власне, Олена, зразу я до тебе з своїми чарівними дітьми, просто чудовими. Скажи мені, будь ласка, ти, незважаючи ні на що, реалізувала себе в житті, народила двох чудових дітей і
що для тебе і чим для тебе був спорт, і як тобі це вдається? Ти приклад для дуже багатьох. От, власне, про це можеш декілька слів? Ну, я вам скажу, що, во-первых, спасибо огромное, що пригласили мене в эту студію. Я вам скажу, що начало моєго большого пути зарождалось именно з того моменту, коли я получила травму. Коли я получила травму, я вспомнила про Мересьева. Хотела повторить подвиг его. А второе, это когда я лежала уже прикованная в постели, моя мама Валентина Акопян не показывала виду, что случилось со мной несчастье. Она всем сердцем пыталась меня подбодрить, она постоянно была в хорошем настроении, она никогда в моем присутствии не плакала. И, наверное, это был толчок к тому, что я сейчас многого добилась. Огромное спасибо моей маме. И потом, естественно, благодаря всем этим начинаниям, да, я пошла вперед. Закончила музыкальное училище, будучи в коляске. Хотя я считалась профнепригодной на тот момент, будучи в коляске, играть на фортепиано. А потом начался спорт, в который я пришла благодаря Рику Хансену, нашим друзьям Светлане Трифоновой и Валерии Головину, которые проехали супермарафон «Москва-Кривой Рог». Потом меня заметил Сушкевич Валерий Михайлович. Скажем так, нашел, научил и отправил в мир, большой мир, и в котором я сейчас живу, и в котором у меня все есть. Благодаря всем этим людям огромное спасибо за то, что у меня есть вот детки, у меня есть образование, у меня есть то, чем я сейчас живу, у меня есть любимое дело, и как бы вот так вот я сейчас себя реализовала. Ален, ты прошла очень непростой путь самореализации. Ты успешный человек, но я уверен, что очень много непростых ситуаций, сложностей, с которыми ты каждый день в жизни сталкиваешься. Я перешел на русский язык. И скажи мне, пожалуйста, вот что наиболее сложное, с какими сложностями ты в жизни, какие сложности имеют место быть, ну вот как ты с ними борешься, ну вот про это. Ну, со многими вещами мне пришлось столкнуться ближе, когда я родила детей. И когда возникли вопросы посещения больницы, посещения детского сада, посещения кружков и всяких развивающих центров. Как правило, ни в одном из этих названных мест у нас нет доступности. И, допустим, в саду, в котором ходят мои дети, это Червоный Ветрилов в городах Броварах, заведующая делает все возможное для того, чтобы я могла приводить детей сама. Чтобы я могла заходить в свой сад, чтобы я могла заводить этих детей в группу, потому что ситуации такие бывают, что нашу группу переводят на второй этаж, но из-за меня эту группу оставили на первом этаже. Сделали условия для того, чтобы я заезжала в этот сад. Сделали условия для того, чтобы мои дети нормально общались, нормально учились. Сейчас, если я вдруг веду детей в другие, там, допустим, у нас бассейн Купава есть, да, там есть пантус, куда я могу спокойно сама, без няни, без какой-либо помощи завести ребенка в бассейн, находиться рядом с ним, раздеть его, помыть его и отправить непосредственно к тренеру. Есть много мест, куда я не могу попасть и куда мы ходим. Мы ходим на английский, мы ходим на танцы. Знаете как, мир не без добрых людей, и все помогают. Я подъехала к клубу нашему, где мы танцуем, выходит тренер, и либо родители, которые приводят своих детей, и они мне помогают. Огромнейшее спасибо всем тем, кто мне помогает воспитывать детей, поднимать их. И огромное спасибо всем, кто помогает мне научиться тому, чему я не могу. То есть ты говоришь о том, что если есть желание у соответствующих органов в отдельном взятом городе, в отдельном взятом месте, у людей, которым это не безразлично, то все условия можно сделать и создать. Да. И дети то есть для этого нужно самое главное иметь желание и очень много делать для того, чтобы это было реальностью. То есть нет ничего невозможного, в том числе и для государственных институций. Есть такие примеры, только просто государству и стране нужно включаться и выполнять свои функции. Я про это, да? Да, можно еще? Да. Еще один пример негативный. Это единственный случай из того, что мои дети уже выросли, им уже по 5 лет, но был один очень неприятный случай, когда я пришла в нашу больницу для того, чтобы осмотрели ребенка. Для того, чтобы мне туда прийти, мне надо помощь посторонняя, потому что там везде ступеньки. Естественно, я не могу прийти тогда, когда есть талоны к определенному врачу. Когда я пришла, талонов уже не было. И когда я зашла в кабинет, врач сказал, покиньте, пожалуйста, кабинет, вы мешаете мне осматривать ребенка. Почему я должна покинуть кабинет? Потому что вы в коляске и занимаете много места. Это абсурд. Мне говорят, пусть придет няня с этими детьми. Я мама. Мои дети не любят никаких посторонних людей. Они любят маму, и они хотят находиться рядом с мамой. Это их право.
Это их желание, и они дети. Они хотят, чтобы рядом с ними находилась мама. То есть мы постараемся своим опытом, своим примером воспитывать в том числе и общество. Вот, да, вот к сожалению, этот человек, этот врач так ничего и не понял. Но это его беда. Мы надеемся, что это он поймет, не наша что беда. Это наша его беда, его лично. Все остальное, вот в больнице, куда я прихожу, всегда есть понимание. Всегда. Если надо, к нам выйдет врач. Если надо, он спустится со второго этажа. Это был единичный случай, когда вот с этим вот врачом было. А все остальное, я просто великолепно, я очень рада тому, что люди меня понимают. И огромное им спасибо всем, кто меня понимает, все, кто мне помогает. Спасибо, спасибо, Лена. Друзі, маємо перерватися на рекламу. Сьогодні будемо чути масу позитивних і негативних емоцій. Будемо це все сприймати і розуміти. Реклама зараз. Ми знову в ефірі. На п'ятому каналі триває марафон, який називається «Сильний духом». Розуміли, чому ми так називаємо цей марафон. Тому що сьогодні ми спілкуємося з людьми, які дійсно сильні духом. І в цій частині ми хочемо показати вам матеріал про Василя Закревського. Цій людині 32 роки, а досягла вона чимало уже у своєму житті і також допомогла багатьом людям. Давайте подивимося всі разом. Тридцятидворічний Василь Закревський втратив зір у шостому класі. З того часу зміг пристосуватися до нових умов життя у побуті. Наприклад, щоб не перелити воду через край, він завжди тримає мізинець у чашці. Не підіймає її, щоб не розлити, а пересуває столом. Василь легко переписується з друзями в інтернеті. У нього комп'ютер, який розмовляє. Англійський. Англійський. Музика. Просмотр елементів. Обичний курсор. Ну і пішла мода. Найкращим другом та помічником Василя є його мати. Спочатку по больницях ходили, а як вже сказали, що не буде він бачити. Ну, звісно, що робити? На те ми і рожаємо, що треба нам наших дітей піднімати. Тетяна Володимирівна віддано чекала сина під кабінетами. Спочатку школи, потім медучилища та університету. Василь отримав професію масажиста. Та продовжував вчитися жити не гірше, ніж зрячі люди. Вирішив присвятити своє життя спорту. Хотілося своїм прикладом показувати про те, що все добре, і людям, які втратили зір, їм не потрібно засмучуватись. Декілька років тому його життя втрутилася доля в особі його тренера з плавання. Мій перший тренер Тарасов Валерій Петрович, він мені сказав, що так, в тебе повинно все вийти. У 2002 році мені запропонували брати участь у змаганнях по плаванню, це було в Запоріжжі. Там зайняв 2 других місця. Крім басейну, Василь не полишав думок підкорити і бігову доріжку. Тоді тренер Анжела Стельмах запропонувала йому спробувати свої сили у паратріатлоні. Цей вид спорту включає в себе 3 види змагань – плавання, велогонку та біг по шосе. Наполегливі тренування хлопця не були марними. 3 роки тому Василь на чемпіонаті світу у Лондоні виборов для України срібну медаль. Та найбільше запам'яталася перемога на чемпіонаті Європи у Женеві у 2015 році. Зайняли 1-е місце. І там вийшло 59 хвилин, 20 секунд. Ну, для нас це рекорд. Своїм перемогам Василь завдячує не лише тренерам, а й гайду. Людині, яка супроводжує спортсменів із вадами зору. Роман Король розповідає, разом із Василем об'їздили майже всю Європу та Америку. Нині ж готуються до чемпіонату Європи у Португалії. Перший рік, коли треба було там бігати в шаг, значить їздити на велосипеді і плавати вместе так, щоб там не задівати друг друга, не бити, а плити, допомагати друг другу, підтягувати і вместе продвигатися по дистанції. Василь разом із друзями розробив соціальний проект для незрячих людей під назвою «Бачу надію». Це безкоштовні тренінги з комп'ютерної грамотності, орієнтування в місті з тростиною, біговий клуб для людей з вадами зору та інше. Хлопець понад усе прагне допомагати таким, як сам. 1 червня, в День захисту дітей, на 5-му благодійний марафон «Сильні духом». Допоможи тим, хто чекає цього найдужче. Слухаючи історії таких людей, я розумію, що кожна сильна людина, яка пережила в житті такі складні моменти, на своєму шляху зустрічала помічників. От я сьогодні хочу звернутися до Юлії Гундерталу, це психолог-практик, арт-терапевт. Хтось готує спеціальну психологів у нашій країні для того, щоб вони працювали з людьми, з дітьми, з спеціальними потребами?
Я хочу сказати, що в цьому напрямку зараз робляться кроки в усіх міністерстві освіти і в навчальних закладах проводяться дослідження, семінари, проводяться курси, де люди можуть в цьому навчитися, тому що такі діти, звичайно, і такі люди потребують особливої підтримки, особливого ставлення. І в цьому напрямку робляться певні кроки, люди вчаться. Але сказати, що потреба в цьому повністю задоволена, я би так не сказала, тому що люди, які психологи-практики, які працюють в школі, вони дуже обмежені часом. У них дуже велика нагрузка і додатково ще час приділяти діткам з такими особливостями, їм важко. Тому добре було би, щоб були ще спеціалісти. Дивіться, Юлія, я хочу зараз запитати просто сусідній майданчик, тому що там у нас Олена Копяна, вона сьогодні прийшла з двома прекрасними дітьми. Єгор і Мар'янка граються на нашому кріслі. От я хочу запитати у Олени. Діти на вас реагують як на свою рідну, улюблену маму. Питають вони вас, чому ви у візку, що ви їм кажете? І як ви виховуєте в них прагнення допомогти і співчувати? Ну, во-первых, мои дети очень часто находятся в той среде с детками с инвалидностью, вот с моими друзьями, которые либо, вот как Вася Закревский, слабовидящие, либо люди в колясках, либо люди с ДЦП, они с ними нормально общаются. Я их этому учу, и они уже нормально понимают, и они уже понимают, что это люди с ограниченными возможностями, как с ними общаться. Я считаю, что это ну, такой вот среда, в которой мои дети понимают, что надо быть помогать друг другу, надо понимать друг друга. И надо общаться на равных с такими людьми. Мы недавно были на фестивале, который проводится возле Кончи Заспы в санатории Жовтынь. Там детки были с инвалидностью, мои дети нормально с ними игрались, никаких вопросов лишних не задавали. Когда мама их едет и не может быстро добраться, куда-нибудь от дождя сбежать, они задают вопрос: «Мам, почему мы так медленно идем?» А я им тогда объясняю, что надо слушать маму. Ваша мама не слушала маму в свое время, теперь ваша мама в коляске. Мама, почему ты не слушала маму? Все. То есть другие вопросы у нас вообще не возникают. Мы нормально воспринимаем друг друга, и они нормально воспринимают деток с инвалидностью и людей с инвалидностью. То есть они не видят никакого порога между нами. Я скажу, что вот такими примерами нужно в том числе и учить общество, и учить тому, что вот это обычные люди, это такие же люди, как все. И дети, когда чаще общаются с людьми с определенными сложностями, то они намного быстрее привыкают и становятся добрее, становятся, ресоциализируются, вот они становятся, лучше во всяком случае. Егор. Ты хочешь передать привет своим друзьям? Нет? Давай. Ну, давай-ка. Вот давай, смотри, в прямом эфире. Иди сюда. Ну, скажи, у тебя есть друг? Кто у тебя самый лучший друг? Как его зовут? Ваня. А ну, передай привет Ваньке. Ну-ка, скажи. Передавай привет. Скажи, Ваня, привет. Окей? Ваня! Привет! Дети как дети, бал. И, Лен, я хотел бы перейти от детей к теме спорта и задать тебе вопрос. Насколько важен был спорт в твоей жизни? Насколько тебе он помог достичь тех вершин, которых ты достигла? И что он для тебя вообще значит в жизни? Ну, знаете как, вот я себя не вижу. Я вижу, допустим, Васю Закревского. Я видела, как он только начинал плавать. Я видела, как он пытался расти. Я видела, как он стремился к чему-то. Я видала, ну, честно, был Вася несчастный. Вот, как по мне, так изначально, да. Вот он бедный, несчастный. Он хочет, но не может. Сейчас я вижу расправленные плечи, уверенного в себе человека. Я не вижу в нем незрячего человека. Я вижу в нем уверенного в себе, зрячего во всех отношениях человека. Он умный, он развивается, он стремится, он помогает. То же самое говорят обо мне. То же самое мы говорим еще о ком-то. Спорт, вот как социальная реабилитация на сегодняшний день. Сейчас, слава богу, есть у нас школы для детей с инвалидностью спортивные, куда приходят детки 5-4 годика, 6 лет, которые уже в этом возрасте понимают, что они чего-то значат в этой жизни. И они по-другому растут, они по-другому себя воспринимают, и они себя по-другому преподносят. Очень благодарен тебе, Лена. Надзвичайно швидко летить час. Ми, на жаль, знову маємо переключитися на рекламу 2-3 хвилини. І ми повертаємося до нашої цікавої розмови сьогодні. Друзі,
реклама минула швидко, ми знову повертаємося до роботи в студії. Я лише нагадаю, що ми сьогодні проводимо марафон «Сильні духом». І на цих майданчиках, на наших розмовних студіях ми спілкуємося з людьми, які потрапили в складні життєві обставини і змушені адаптуватися до цього світу. Але правильніше було б сказати, що варто світ адаптувати до цих людей. У мене в студії Юлія Гундертайло, психолог-практик, арт-терапевт. Юля, в попередній частині ми закінчили тим, що через спорт люди адаптуються, стверджуються, приходять до якихось перемог, вчаться жити в світі. Як арт-терапія допомагає? Це грати, малювати, що це робити? Це малювати, це драматизація, це ліплення, це будь-яке використання мистецтва. Не просто для того, щоб створити щось, а для того, щоб виразити свої душевні переживання. І, звичайно, арт-терапія – це метод, який використовується в усьому світі для реабілітації, для лікування тих, хто втрапив в якісь складні обставини, чи ті, хто мають обмеження. Тому що арт-терапія не має жодних обмежень. Ні за віком, ні за інтелектом, ні за станом клієнта. Всі можуть або співати, або танцювати, або читати, або слухати музику. Єдине, що арт-терапія, вона потребує певного середовища і кваліфікації спеціаліста, який би міг до того цілющого змісту мистецтва додати такі елементи, які роблять його осмисленим, які допомагають людині знайти зміст тої діяльності, яку вона провадить, і знайти нові смисли в своєму житті. Кому складніше адаптуватися, дорослим чи дітям? Тут залежить від найближчого оточення, але дорослим складніше, бо вони звикли до іншого життя, і тут життя змінюється, їм важче. А діти, які вже такими народилися, вони не пам'ятають іншого. Хочу передати слово нашому сусідньому майданчику, там працює Олег Іваненко, а з ним разом Олена Акопян. Олеже, будь ласка, ваш ефір. Да, ми продовжуємо спілкуватися з удивительним чоловіком, з удивительной женщиной. И, Лена, я хотел бы задать тебе следующий вопрос. Я знаю, что ты в том числе, кроме всей своей общественной деятельности, еще и преподавала в университете Украина. Вот твой опыт и то, как ты себя адаптировала и живешь в обществе, ну, чрезвычайно важен для тех людей, которые попали в сложную жизненную ситуацию. Я хотел бы спросить тебя, что бы ты хотела для них сказать, как бы ты их хотела настроить и могла бы какие наставительные слова сказать и рассказать, возможно, какие твои еще видения и проекты, где ты готова была поучаствовать, а я бы тебя очень просил быть чаще и чаще в обществе, чаще и чаще в социальных проектах, потому что ну, твой пример ну, чрезвычайно важен для людей, которые попали в сложную жизненную ситуацию. Ну, во-первых, я хочу сказать, как говорила пани Юлия, о людях, которые окружают нас. В первую очередь, родители детей с инвалидностью. Как мама или папа себя будет вести на глазах у своего ребенка или перед теми, кому они пришли за помощью, так и ребенок будет воспринимать себя в обществе. Я знаю, что родители многие, вот родился ребенок с инвалидностью, и родители сели, лапки сложили и говорят, вы мне все должны. Покажите примером своему ребенку, что никто никому не должен. Да, у нас есть программы, которые помогают, но покажите своему ребенку, что вы можете это в том числе помочь ребенку сами, что этот ребенок может помочь сам себе тем, что он, опять же, рисует, танцует, пишет стихи, плавает. То есть то, чем он занимается, он может принести пользу и самому себе, и таким же людям, как он. Научите детей не просить, не быть с протянутой рукой, а заработать для себя. Вот точно так же и, допустим, моя миссия на сегодняшний день. Я сейчас пожинаю плоды того, что я была когда-то звездой, да? Я есть звезда, и я буду этой звездой. И многие люди мне говорят за это спасибо. Очень благодарна вот своей подруге Ульяне Пчелкиной. Она мне сказала, что я ее подняла, я ее сделала, ну, тем, что я есть. И смотрите, кем сейчас является Ульяна Пчелкина. Замечательный человек, активист, она ведущая телеканала One News. То есть, смотрите, есть же семена, есть ростки, есть плоды. То есть давайте мы сами себя будем создавать, сами себе будем помогать и будем помогать этим другим людям.
Спасибо, что тебе что ты есть, и самое главное, не останавливайся и ну, вселяй и силу духа, и надежду во всех тех, кто в сложной ситуации и сложнее, кому очень сложно в этой жизни. Я напомню, что у нас благотворительный марафон, в котором мы собираем в том числе деньги для создания большого реабилитационного детского центра, в котором будет проходить реабилитацию тысячи и тысячи детей. Присоединяйтесь, пожалуйста. Лариса? Да, я хочу звернутися до Олени, тому що я сижу зачаровано, слухаю вас, Олено, і я мені складно уявити цей шлях, який ви прийшли. Чим ви зараз займаєтеся, крім своїх дітей? Є якийсь от напрямок діяльності, куди ви вкладаєте свої сили зараз? В прошлом году я преподавала в університеті України. А в этом году просто немножко решила сделать перерыв в связи с тем, что мне надо поднимать детей. Потому что немножко сложно, потому что университет находится очень далеко от меня. А во-вторых, я являюсь членом комиссии атлетов при Национальном олимпийском комитете. Я представляю там наш паралимпийский комитет. Ну и веду непосредственно работу, спортивную работу, как общественный деятель. Сейчас вот такому вот... в цьому процесі знаходитися. І ми сьогодні хочемо присвятити значну частину розмови безбар'єрному середовищу. Давайте, можливо, трошки додамо позитиву в розмову або негативу. Чи стає наше середовище безбар'єрним? Чи ми рухаємося до Європи от саме такими елементарними кроками, такими як пандус, розмітка на тротуарі, спеціальні ліфти? Розкажіть, будь ласка, нам, от, людям, які навіть не звертають на це уваги подекуди. Во-первых, тенденция к улучшению есть. А знаете, как есть такое выражение? Утопающего дело рук самих утопающих. Да? Значит, наши ребята, все, кто имеет там инвалидность, они сейчас в полной мере занимаются тем, чтобы убрать эти ступеньки, сделать безбарьерным наше общество. Да? Во-вторых, мы своим примером, общаясь с людьми здоровыми, показываем, что мы есть, и с нами люди общаются уже на другом языке. Уже те, кто с нами не хотят общаться, уже считаются немодными и отсталыми. Вот, вот прямо я вам говорю, когда со мной приходит человек и говорит, да кто ты такая, да ты мне тут место занимаешь. Я этого человека вообще ни во что не ставлю. Я теперь на него плохо смотрю. Не он на меня, а я на него плохо смотрю. И то, что мы сейчас делаем, очень много сейчас возможностей появилось у нас людей с ограниченными возможностями, неограниченными возможностями. Мы можем уже попасть в театр, мы можем уже попасть к юристу, к зубному. Сейчас возле моего дома строится дом творчести. И там есть пандус. Я смогу своих детей водить сама, как мама, на заняття. Я, Олено, я щиро жалкую, що я змушена вас перебивати. Ваші діти вже починають співати в нашій студії. Це чарівно, але, друзі, реклама на телебаченні, від неї нікуди не дінешся.